Що саме необхідно, аби село ожило, знають точно. Для цього на Сумщині створили соціальну карту регіону. Туди внесли об'єкти, що мають отримати друге життя. Таких більше 500. На сьогоднішній день стан виконання. 437 об'єктів вже завершено. Так, Володимир Миколаївич? І сьогодні останні об'єкти, які в стадії завершення або будуть закінчені до кінця року 100%. Оцей документ, він говорить про те, що сьогодні діалог між владою і бізнесом, він є успішним. Те, що інвестори стали більш відповідальними, підтверджує очільник Недригалівщини. Його район у лідерах з виконання соціально-економічних угод. От в минулому році ми мали десь 2 мільйони 700. У цьому році ми на районні програми використали 1 700 000, а планували 1 400 000. Тобто на 300 тисяч ми перевикористали. Куди йдуть ці кошти? Ну, найперше, от в Червоній Слободі відкрили клуб. Не було. Ми добудували майданчик з штучним покриттям у Коровинця. Зробити життя селян комфортнішим, додають посадовці, вдалося лише завдяки злагодженим діям усіх сторін. І що на сьогодні позитив – це те, що громада вирішує, куди додаткові кошти. Сьогодні не диктує інвестор. От якщо треба сьогодні на території сільської будь-якої ради, чи то парк, чи то дорога, чи то будинок культури, то громада вирішує разом з депутатським корпусом, і ці вже пропозиції надаються районам. 33 мільйона коштів вкладено було в оці соціальні об'єкти, які відпрацьовані в кожному районі. Влада, бізнес і громада. Це та складова, яка дала можливість сьогодні вирішити ті питання, які були заплановані у 2014 році. Відродженню села сприятиме і держава. У 2014-му на розвиток регіонів планують виділити близько 20 мільярдів бюджетних коштів. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.